Добрый всем вечер. Мы опять в нашей маленькой-маленькой компании собрались, чтобы подегустировать волшебные книжечки. У нас, как всегда, сомелье от книг Мирослав Лаюк. Как про меня говорили когда-то, подающий надежды молодой режиссер лет до 50. Так вот, также подающий надежды молодой писатель. Хотя он очень крутой писатель, и Настя Евдокимова, учитель, литературный критик, ну и вообще человек-пароход, глава образовательного подразделения Гоголь-Феста. В общем, чудо-женщина. И мы начинаем с Анечки, Анечка. Все остальные, не забывайте выключать микрофончики. Вот, и Анечка начинает. Ольга Кобилянська, «Природа». Мусиш мене шукати. Мусиш мене шукати. Мусиш мене шукати. Що це таке? Це... Що це таке? Він озирнувся, вдивився у воду. Звідти роздалися слова так голосно і так виразно. Від божевільного того переляку вхопили його дрож. І він був би ревну все звір, та раптом погадав на Бога. Хрестився раз, хрестився друге, втретє, багато разів хрестився. Аж раз як стій стало йому все ясно. Та вона відьма. Відьма! Відьма! О, матінко свята! О, свята Мати Божа, о всі святі, куди він тут заліз? І з ким він мав діло? Чувство скаженої ненависті проти неї заволоділо ним. Вбив би її на місці. Розчавив, розтолочив, як ту собаку, як того черв'яка. І ось він, мов, блискавка розв'язує загадку за загадкою. Недурно, недурно в неї червоне волосся. Недурно від неї пахло зіллям. Недурно вона була така гарна, така схожа на матір Божу. Бо тільки так могла його причарувати. Недурно волочилася по лісі. Котрий християнин ходить по лісі слухати, як він шумить? А чому вона не хотіла сказати, хто вона? І чого вона мала бути тоді на подвір'ї, коли він не міг згадати її лице? А там вона і щастя не мала. Ну, котра людина, якщо вона тільки не проклята Богом, не має щастя? Трохи щастя Бог все-таки дає кожному. Мусиш мене шукати. Ха! А як же шукати на те, аби він прийшов сюди, ішов за її кликом, Бог знає, куди заблудив і попався в пазурі її рідні? Ага. А його щастя, аби перейшло на неї? А чому вона питалася, чи він одинак? Бо лиш одинакі найбільше щасливі на цій землі. Грім би її тріснув. На її трісне грім і знищить її з лиця землі. Або най закаменіє. Або най її живу рознесуть дикі коні. Або най западеться під землю. Так. Най упаде в якусь скалу і западеться під землю. Він майже зовсім утихомирився. Іде до Міїв, такий тверезий, такий, як був вперше. Мало не сміється.
Ще одно світло блисло йому в голові. Йому мусило усе те статися, бо спровадився до своєї нової хати, не посвятивши її перше. Але все, сей час. Завтра до попа. Ага, до попа. Чур меня. Чур меня. Ну что, Митшанки. Анечка, спасибо тебе большое. Настя, ты как девушка должна все-таки вот это вот первое, твое право первой ночи. Клас, спасибі. Вітаю. Я насправді так, дуже радію, що в мене саме така перевага над Мирославом. От, я використаю її сповна. Я подумала про те, що якою є потужною сила слова. І у Кобилянської, і насправді в Лесі Українки, що є оце прокляття «най», тобто «нехай з тобою щось станеться». І оце прокляття героїня повторює кілька разів, тому що ми розуміємо, що, мабуть, страх почути в свою адресу, почути на свою адресу, страх бути покараним словом, він один з найбільших, насправді, в українській якійсь, і не те, що в літературній традиції, в українських повір'ях, фольклорі, коли слово може завдати дуже багато негативу і дуже багато проблем. Але для, коли я думаю про Ольгу Кобилянську, то насправді вона для мене не просто авторка-феміністка, не просто подружка Лесі Українки, але й героїня сучасного роману «Антиутопії». Принагідно, знаєте, говоримо про одну книжку, а пригадується інша. Олександра Ірванця, Харків, 1938. Це антиутопія, яка змальовує ідеальний світ, світ України, в якому революція українська перемогла, і Україна – це федерація, Українська селянська робітнича республіка, столиця Харків, нікого не розстріляли, всі живі, Хвильовий ходить вулицями Харкова, Винниченко десь в бігах, і от з Чернівців Західної України на великий карнавал в Харкові їде Нобелівська лауреатка Ольга Кобилянська, яка так і не почала писати українською мовою, а пише німецькою. І от її, вона їде через пів країни для того, аби взяти участь у карнавалі. Мені ця альтернативна реальність, ну там є багато запитань до цього роману, але він мені подобається, власне, цією альтернативною реальністю, де дійсно Ольга Кобилянська могла би бути доброю німецькомовною авторкою. Але вона чомусь, як і багато інших, робить свій вибір на користь української мови. І наскільки вона класно, органічно звучить українською, і всі її вершинні тексти, ну, власне, українською. Тобто це там якась і «Неділю рано зілля копала», і «Некультурна», і «Природа», яку Аня сьогодні прочитала. Це ж все прекрасно. Це теж про силу слова. Силу українського, щоправда, слова. Зараз Мирослав мене розкритикує, але я скористалась своїм правом першої ночі. Ну, Мирослав, давай. Мужською своєю. Настя, привіт. Критикую тебе, Настя. Не знаю, за що, але якщо ти так хочеш, то критикую. Я хочу продовжити те, що почала Настя говорити. Це дуже важлива тема, тому що вона дуже, оця от німецькість, мені дуже відбивається на творчості Ольги Кобилянської. До речі, її перехід на українську мову дуже сильно вітала українська література, і мені зрозуміло, чому. А Ольга Кобилянська для мене є дуже такою раціональною, чіткою, і в цьому її велетенська цінність. Тому що оця от література раннього модернізму, кінець 19-го, початку 20-го століття, дуже часто літератори пускали оцей от, цього от коня літератури, хай собі біжить як хоче. Однак Ольга Кобилянська завжди цього коня тримала так добре, керувала ним. І наприклад, от я читаю тепер багато про Лесю Українку, ну і побіжно про Ольгу Кобилянську. Наприклад, коли Леся Українка приїжджає в Чернівці до Ольги Кобилянської, то вони не гріються цілими днями на сонечку, не гуляють лісочком, ні, вони зранку поснідали, і Ольга Кобилянська пішла собі у свою альтанку, і там працює, перекладає і так далі. Далі вони зустрілися на обід, побесідували трошки, і знову вона пішла працювати. І, до речі,
коли говоримо про Лесю Українку і Олю Кобилянську, завжди починаються оці от розмови про їхнє нібито лесбійство. І Леся Українка писала в листах до Ольги Кобилянської, що вона згадує, як Ольга Кобилянська робила їй паси. І малює навіть хвильками, як виглядали ці паси. Паси – це вона робила їй масаж рук. Тобто, коли Леся Українка виходила з себе, Ольга Кобилянська брала її руки і заспокоювала Лесю Українку. І ця от холодність дозволяє Ользі Кобилянській ставити дуже-дуже важливі теми. І нам сьогодні здаються ці теми такими пройденими і так далі, але уявіть собі Ольгу Кобилянську того часу, який уже дуже далеко за 20, яка не одружена, яка каже, що я хочу сама працювати, сама заробляти гроші, а на той час це була дуже велика проблема. Тому що, наприклад, ті ж Лесі Українці казали, що навіщо тобі гонорари, якщо у тебе багатий батько. Тобто ці питання стояли досить гостро. І Ольга Кобилянська досить чітко і правильно на них відповідала. І Ольга Кобилянська, навіть беручи тему природи, навіть беручи тему якоїсь такої жінки, яка от не знає, що робити, вона намагається вибудувати певну систему. І, зрештою, вона вибудовує цю систему, тому що Ольга Кобилянська – це одна з головних підвалин сучасного українського фемінізму. А про стосунки з Лесією Українкою ми поговоримо наступного разу. Опа. Ок. Да. Ну, на самом деле, вот, в этом отрывке то, что выбрала Анечка, конечно, чувствуется сила ее, ну вот Ольги Кобылянской, как вот какой-то, какая-то бескомпромиссность, хотя вот, ну, вроде там ведьма, там все такое, но как-то она очень, очень жестко формулирует. Вот нет этой мимимишности, есть какая-то вот, когда-то первый раз я столкнулся с Ольгой Кобылянской, когда мы делали спектакль «В пошуках утраченного часа», «Часу с Божичем». И там, ребята, мы нашли письмо, там, по-моему, с фронта, есть, ну, документальное или придуманное, я не знаю, но это в тексте Ольги Кобылянской, в текстах Ольги Кобылянской. И тогда она меня поразила, что для того времени как-то очень не, ну, вообще нельзя сказать, женщина, не женщина, то есть вот этот сильный, сильное человеческое высказывание, которое говорит, там, я вижу так мир, и у меня такие-то вопросы к миру, без подстраивания под кого-то. Мне кажется, это на самом деле дорого стоит, без всякого заигрывания с феминизмом, а вот просто вот само человеческое достоинство, неважно, мужчина ты или женщина. Вот мне это, конечно, очень сильно проявлено. Так что очень рекомендую открыть. Еще их называли нитшанки, такие женки-нитшанки. И это, ну, такая радикальность сознание, интеллектуальности сознания, тоже как бы вот звучит в ее текстах. Поэтому у нас, конечно, была в Украине очень сильная эта энергия женская. Женская такая ницшеанская энергия. Ну, не знаю, это ирония, не ирония, но в этом есть своя правда. Вона так. Зараз. Да. Е-е-е. Так, ну едем дальше. У нас следующая Зубыночка, простите. Зо. Зо, ты есть? Есть. Вау. Давай. Палочка. Иван Котляревский, Енеїда. Еней був парубок моторний, і хлопець, хоч куди козак, удав на все є зле проворний.
завзятіший від всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною. Згоріла моя хата, нема де ночувати. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами строї накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав, троянців насаджавши повні, і коди очі почухрав. П'ятами строї накивав, і куди очі почухрав. Зла Єнона, суча дочка, розкудахкалася квочка. Енея не любила страх, давно вже вона хотіла, щоб його душка полетіла к чортам, і щоб і дух не пах. Бо царстві твоє помяні нас, Господи. Побачила Юнона з неба, що пан Еней на перемах. А те шепнула сука Геба. Юнону взяв великий жах, взяла спідницю і шнурівку. Кеолу мчалась, як оса. Еол, оставшись на господі, зібрав всіх вітрів до двора. Якраз велів поганій будь погоді. Якраз на морі і гора. Це море зараз спузирило водою, мов ключі забило, прокляті вири розбулися, а море злиха аж реве. Слізьми троянці обвелися, Енея за живіт бере. Ох! Всі човники їх розчухрало, багацько війська тут пропало. Тоді набрались всі столих. О, столих. Всі човники їх розчухрало, багато війська тут пропало. Тоді набрались всі столих. Еней кричить: Да уж, зо тут дала. Спасибо, Наталочка. Ну, так как Котляревский, тогда теперь твоя очередь, Мирослав.
Так, дякую. Дуже класне прочитання, дуже точне прочитання Енеїди. Початку Енеїди. Я просто хочу почати з фрази із підручника, що Енеїда – це перший твір сучасною українською літературною мовою. І щодо цього й досі тривають дискусії серед літературознавців і культурологів, чи добре це для сучасної української літератури, нової української літератури, що наша література почалася із такого твору нібито низького жанру. От могло щось початися з високого, серйозного, і нібито через це все пішло, як комусь здається, не так, як треба. Але ще раз слухаючи цей твір, знову дивуюся, наскільки він точно нас характеризує. Це от ставлення до авторитетів, це от ставлення до життя, оце от панібратство і легке прощення. Оці от з журбою радість обнялись. Дуже-дуже точний твір, його будуть перечитувати ще дуже багато разів. Звичайно, що це феномен, тому що схожому тоні у час Котляревського переспівували Енеїду, у багатьох літературах є схожі свої Енеїди, але тільки в нас вона стала. Очевидно, що тому що це не була гра. Це було дуже точне відтворення нашої душі із своїми плюсами і своїми мінусами. Спасибо, Мирослав, спасибо. А Настенька, ти що скажеш? Що ми з Мирославом думаємо в одному напрямку, тому що дійсно це теж нібито фраза із підручника, що це такий, що Енеїда – це збірник різних українських образів, що можна вивчати, що українці їли, як вони вдягались, що вони пили, як вони лаялись. З одного боку, це ніби спроба примітивізації, так, такий підручник. Але з іншого боку, насправді ні, тому що в цьому є дуже багато раціо, оскільки доводиться, цей твір рідше читається людьми дорослими у свідомому віці, такими як зараз всі ми, хто тут зібралися, частіше він залишається десь на рівні шкільної програми. І тоді дійсно так, як це робила Наталка, треба брати човник і показувати, що він пливе, і як фізично пливе цей човник, і як розгортаються хвильки, і що це взагалі все відбувається. Але це дуже природня потреба літератури мати власний епос, мати власний великий за обсягом твір історичний, який би змальовував все і всіх, і створив би таку панораму українського життя, і це от бажання Котляревського, воно цілком виправдане. Тут він створює епос, тут він пише Наталку Полтавку, він всюди був. Він молодець просто. Просто Котляревський молодець, і давайте це констатуємо як факт. Тут еще один момент такой волшебный, конечно, и вот это самая ирония. Потому что все равно он к своему этому произведению относится очень иронично, Котляревский. Это даже чувствуется. И от этой хотя вот тут я немножко поспорить готов с Мирославом, вот эта игра на самом деле, это же волшебное качество ребенка, да, который может поиграться в мифы. И тогда через эту игру как раз и проявляется то, что называется, в какой-то степени душа, как минимум, центральной Украины. То есть это же Полтавщина, где там наш Котляревский. У меня тоже с Энеидой такая несостоявшаяся любовь произошла. То есть я же собирался делать оперу Энеида, но и пришли же ко мне и Рома Григорьев, и Илья Разумейко, принесли какие-то эскизы. У меня был такой амбитный проект, чтобы сделать, если не ошибаюсь, там 6 или 7 частей, сделать 6 или 7 композиторов, точно не помню, чтобы они написали каждую свою часть этой оперы, и сделать вот оперу. Но в результате получился Йов. Вот так вот бывает. Пошли на Энеиду, а получилось Йов вообще Ветхий Завет. Тоже такая своеобразное сотворение такой мифологемы.
Так що спасибо там. Мені дуже хочеться, вибачте, мені дуже хочеться пожартувати про те, що якби ви зробили такий з Григорієвим Розумейком Енеїду, то як би тоді і в Держипільського була би Шевченківська премія, і у вас за той самий твір. Тож довелось би порівнювати. Да. Ну, да, это такое. Вот. Ну, в общем, а что, не, подожди, За Энеиду. Да? Что-то мне казалось за другое, за кого-нибудь Гамлета, наверное. Да? Ну, может быть, я не в курсах. Ну, в общем, не важно. В общем, я, кстати, думаю, что из-за того, что его изучают только в школе, весь вкус и смак этого текста, к сожалению, большинство взрослых людей не понимают, ну, потому что школа, к сожалению, в большинстве своем отбивает всяческое желание повторно читать эту литературу. И надеюсь, вот после нашего такого этого, нам может ради такого как бы легкого дыхания кто-то откроет книжечку и получит свою частичку такого легкого, прекрасного, волшебного украинского языка и украинского такого эпоса. Так, ну что, мы едем дальше. У нас Соломия волшебная. Так, всем привет. Привет. Гнат Хуткевич. Зі збірки «Поезія в прозі» «Все йде, все минає». Все йде, все минає. І краю немає. Все йде, все минає. І краю немає. Так, ну, це ми знаємо. Ми це знаємо і добре знаємо, що все йде і все минає. Що за початком певне буде кінець, за родженням смерть. Цих граней не перейшло ще ніщо. Знаємо і ми те, що нема краю безконечному потокові життя, що на місці загинулих форм зараз же з'явиться міріади інших, що в діло піде попіл і бруд, і з них на всяких руїнах утвориться нова краса. Ми це все знаємо. При виді кожного мерця, при кожнім кінці добрих бажань, намірів, ми лицемірно повторяємо. Все йде, все минає. Все йде, все минає. Ніби це така вже звичайна річ, що навіть враження на нас не робить жодного. Але чому нам все ж таки сумно від таких слів, а? Що криється в цих рядочках простої думки, що, прочитавши їх, скулишся весь. Якось хочеться тобі зробитись таким маленьким, щоб кінець не помітив тебе і пройшов мимо своєю грізною, важкою ходою. Станеш уранці так. Сонце впаде золотим пасмом тобі на голову, голуб до голубки заворкує під вікном, на тлі блакитного неба захитається зелений листочок, а тобі на душі так сіро, так буденно, так гидко, мов і не було там ніколи ні одного царственно щасливого моменту. І питаєш тоді, ну навіщо це все? Ну навіщо це життя? Навіщо ці болі нестерпучі, безодні горі і ріки сліз? Навіщо це все?
Навіщо стільки проклятого пекучого смутку? Живеш, дишеш, молишся і плачеш, а все, ну навіщо, а? Навіщо сили, котрих чоловік не має де перекласти, бо де, бо він не направив їх, все тлен, все суєта, суєт, все марнота, марнот. Навіщо красота, коли їй ніде проявитися на землі, а? Бо все загиджене, запаскуджене, забруднене, залапане. Біль оточує життя, як дикий пес, отроєними залізними пазурами. Певне, і це благо? А? У нього, он, ось у того чоловіка, що йде мені назустріч, була донечка. Він цілував її ніженьки, як стопи Христа, він хвилювався, дивлячись, як вона спить уночі і усміхається, мов у море світле, дивився в ясні її оченьки. А вона вмерла. Просто вмерла. Не жаль, а очей охопив його душу. Він теж перестав жити і тільки ходив, як лунатик посеред людей. І це благо? То він має благословляти цієї тьми прихід? Він був ладен віддати усе життя, аби його дитина ще раз усміхнулася до нього. Просто, щоб вона до нього усміхнулася. А йому хтось тупо і уперто говорить: все йде, все минає. Сіде, все минає. І краю немає. Спасибо, Сулечка. Спасибо. Ну, сейчас по очереди. Я, напевне, почну. Так, я почну. Да. Я почну цей екскурс, а Мирослав продовжить, що Гнат Хоткевич – це один з тих авторів межі 19-го і 20-го століть, про якого нам хочеться говорити як про письменника і про впливову постать там і для харківської літератури, і для Полтавщини, для цієї надніпрянської України. Але ж насправді Гнат Хоткевич був і бандуристом, і тому варто пояснити і нагадати, чому у Соломії сьогодні бандура, і що це не просто так. Він автор першого підручника з бандури, з гри на бандурі. Він об'їздив з гастролями пів України, і це все насправді не дрібниці, тому що музика теж впливає на те, яким є автор. І от мені дуже сподобався фінал Соломії, тому що дійсно все йде, все минає, за тією світою світ. От навіть не може бути мелодичного нічого, мелодійного ніякого життя. Мирослав. Да, Мирослав, спасибо, Настя. Дякую, Настю. Ну, Гнат Хоткевич для мене це передусім той, хто у кінці 19-го, на початку 20-го століття зшивав Україну, культуру її. Він харків'янин, який часто їздив у Карпати, який займався гуцульським театром і написав дуже багато текстів на карпатську тему, які, власне, розказував про те, що є от Україна і за Дніпром тут у Карпатах, а там за Дніпром розказував, що є Україна тут. Але оцей самий текст, я чомусь, я не знаю чому, але одразу згадав, ну він так починався більше не про особисте, а про якісь загальні наші, ну, ментальні речі. Менталітету речі. І я одразу згадав Остапа Вишню, одну із заповідей українців, якось воно буде. І от Хоткевич цього починає, а потім переходить на особисте, така чергова, досить таки цікава і симпатична інтерпретація Еклезіаста. І, ну, справді, чи слухаєш це і думаєш, дійсно, виходиш в садок, і пташечка щебече, і листочок гарно блистить зелененький, але щось не то. І щось
треба робити, і я не знаю, що з цим робити. Можливо, оці наші читання якось цьому зараджують. Ну так, да, тому що, звісно, цей екзистенціальний вопрос или, да, твоєго вибору. І там каком-то в одному з текстів, по-моєму, ця цитата була Толстого, що там батюшка говорить: «Женщины всегда знают, что говорить, когда кто-то умирает. А мужчины всегда не понимают». Ну, то есть они что-то знают, но чувствуют всегда себя неуместными. И вот это вот отчаяние, вот это на самом деле пронзительные слова, когда ты говоришь вроде бы действительно, ну, а получается, что это черти что. Все йде, все минає, да? Хоча це і дійсно так. Ну от, як все в настоящем мірі, воно має от ці от грані, які, і як, щоб в наших розговорах між, ну, со своїми близькими, или з миром, или з людьми, які потеряли, как не уйти за формальность, а чтобы за этими словами прозвучало твое сердце. Вот, наверное, об этом текст. Наверное, об этом. И он будет, ну, так же, как ты, кажется, точно заметил, такая интерпретация Экклезиаста, когда суета-сует, ну что-то же не суета, твоя жизнь. Для тебя твоя единственная дарованная тебе жизнь, это ж не суета. Так что, Солечка, я, спасибо. Я перепрошую, можна я додам ще досить коротко. Я хотіла додати, що я все-таки всім раджу почитати, тому що я для себе відкрила Хоткевича зараз як модерніста великого початку 20-го століття. Він відкрив для усіх поняття ще міського життя, та він не Україну як не село, а як інтелігентну якусь таку зріз показував нам усім. І окрім того, що він був і письменником, істориком, композитором, мистецтвознавством і так далі, що цікаво, ще його модернізм в його власному житті, який модернізм присутній був, що він був інженером, і він створив свій власний проект дизельного потягу, це був 1901 рік, і це було за 30 років раніше американського аналогу. І для мене це настільки багатогранна постать, це, ну, це круто, ми про це просто не знаємо, і ніхто про це не знає. І я би хотіла, щоб люди знали про це, що такі постаті в нашій історії присутні. Да, дякую, Сулечка, очень интересно, да. Спасибо большое.